после дождя прекрасно все растет. Земля мокрая, то не то, что поливаешь. Совсем другое. Сегодня поливать не буду. Опа-на! А мама тут сама сидит. Говорю, як хорошо после дождя не надо поливать, и подожди, как растет хорошо все, правда? Прекрасно растет. А ти знаєш, моя ж купив той, що ти казала, такий же самий куст купив, ні? У там вазона. А ти бачила, він щось в мене не підіймається. Може, його точно треба в землю посадити? Пересадити з вазонка. І під забором так само там, як. Мені кажется, що його треба, мама, пересадити з вазонка. Це, мабуть, глупо взяв пару, що я вазонок посадив. Ну, правда? Так. Як коврик. Хай вже намочило, хай вже. Цей коврик, він скоро аж сюди вилізе, аж на траву. А от, синочок, оця трава, от около того, із того, бачиш, під цвіточком росте, і хмель той. Ну, я зараз не полізу, бо мокро. Петушку теж, з цієї сторони. Це я не знаю, той хмель такий тягнеться, ти вважай, які корні від забору і до нас аж сюди воно йде. Що там Долька знайшла? Доля наша, попередоля. Ну, так, це доля. Філюнчик. А філя що хоче? О, полундра. Нема вже машина їхала. Що ти гавкаєте, га? Так хтось ходить, а вони гавкають. На кого? Гарно, як зацвітеш, весело на душі. А так, як... Вірчик, Вірчик. Філя, я ж покачайся. Та куди ти, в болото? Вірчик, вилазь оттуда. Вилазь. Лягай, покачайся. Ні. Вірчик, Вініква. О! Молодець. Та мені не жалко, бо він заліз туди просто, що в болоті буде. От що. А тут тюльпани ще будуть, бач? Попри край. Тут ще вони не повилазили, але ще... Це позже. Пізніше будуть. А ти точно кажеш, що там вилізло в тому... Та, точно. То хмель виліз всередині. Подивись, йолки-палки. Ага. А во, оцей він і торчить. Але як він від забору, аж оттуда корні пустити, аж сюди пристав. Ну, це я да. Я кажу, і з боку, там коло тебе теж, унизу. Та я, а що я можу зробити з ним? Я і так уже виривав скільки. Вітер, синок. Вітер, да, семена несе, та там, о, тут цілий хащі. Да. Дєбри, блядь. Слава Богу, що сучасно тут не хоче. Да що я зроблю, як там ніхто не живе, то там Бог знає, що твориться. Хоче час, а то... Гарно, може, після дощу піде, господи, рости. Та сусідка вже помідори, Свята каже, що йшла, бачила, що помідори мав вже сади. Вже розсаду, помідори сади. Вже розсада? Ну, мені кажеться, що це рано ще. Ну, у неї своя розсада. Ще рано. Рано. У мою треба. Би холоду не було вже. Може, після цього місяця можна садити. Ну так. Да. От тоді вже можна. Я куплю розсаду, господи. Після апреля. Куплю розсаду. Май. Буде вже тепленько, вже. Маю, може, буде і загоряти, як той казав. А так що? Що там знайшло? Да, змійку принесла тобі. А Поля що, очки забув? Ні, він не забув. То я в машині у себе ще знайшов. То я кажу, дати тобі, він каже, а ні, я такі не хочу. Та в мене ж є. Та в нього є свої очки, мама. Він такі не носить. І що він мені дав, то хай бебе. Та для чого йому треба? В нього є. В нього від сонця є очки. Я просто хотів в машині знайшов, то йому давав, він каже, я не хочу такі. Щось мені Саша був приснився, десь я з ним бродила. Халіра і... Саня снився? То треба піти, значить, до церкви. Ніколи не снився. До церкви, мама, треба піти. Або щось дати. Якби я завтра... Або бідним щось дати, мама. Якісь конфети чи печення купити, роздати. Взяти цукерок тої дівчині, що стриже дати. Та можна, та завтра ж поїдемо, я тебе підстрижу тебе. Я маму записав на завтра. На
Аби ти наповнила на пол одинадцятого. Так. Якби я не забула, цукерки взяти її, то хай споминає. Боже. Та то можна їй дати, Сашкові дати, тут, що на складі цей. Богомольна, то хай я споминаю. А звідки ти знаєш, що вона богомольна? Звідки ти знаєш, що вона богомольна? А? Звідки ти знаєш, що вона богомольна? Та дівка. Богомольна? А вона казала, що в церкву ходять. А, та церкву, мабуть, мені кажеться, що всі ходять. Ну, є такі, може, що і не ходять. Якщо небудь каже, я кажу, Бузенька, та й хрестяться, як отаке близько. А я їй розказала, як я скакала на кроваті, як в железній кроваті, вона сміється. Чого скакала? Ну, бо раніше що я боялась, не боялась. Блискає, гримить, а ми скакаємо. Мама прийде, діти, сядьте, діти, посідайте. Та це не ця, ще на железяки той. Матінька Боже, а як уже. А, то ви скакали, як воно гриміло, ви скакали на кроваті. Воно ж підскакує таку. Ой-ой, люди добрі. А тоді вже як пішла я з подругою, матінька Боже. Як убило діти при моїх глазах, я вже тепер боюся. Молнія убила її? Да, гремить, я вже закриваю. Та в нас на двірні, ну як Танька, тут за Білим домом жили, Розина така, Таня. Та вона що, виключи, Роза, каже мати, телевізор, що ти включила? А тут так близько, я тут так гремить, вона нічого не буде, нічого. Бебех телевізор згорів. Телевізор згорів? Ну. Та ще Дар'я каже, що якось комнати отдільно, щоб вони всі отдільно були. Боже, а так би бахнуло оце от. А вони в квартирі чи в своєму домі? А? В квартирі чи в своєму домі? У квартирі. У квартирі? В квартирі телевізор. Ну, в квартирі ще. А та там Маріманове ще. Ой, Маріманове. А, в тих польських домах? Козюки. А, то вони жили в польських домах? Так, да, в Козюках. У тому, вони там жили. Ну, бач, десь попало. Польські, здорові. Потолки в них високі. Да. Ну. Потолки чуть не 3 метри. Польські, здорові, та що? Ну, я тебе скажу, що ті польські дома хороші, мама. Ну, а ти пам'ятаєш, як у Лейбіків, вони ж теж над Рубіном там жили, так у них навіть... Вони на второму етажі були такого, як у них так був аж погріб, пам'ятаєш? Ну. Аж на кухні такий погріб був. Та й кімнати які великі були. Чоловіка вбили, жінки. А чоловіка я пішов на город. Це ж не можна ніколи на город йти на благовіщення, поки Бог землю не посяте. А він, та де, покупаю тоді тепленько, то все. Ну, а тобі на вечір як бабахнуло, як зривалося, все. То де його, на огороді чи в хаті? На огороді. Що ж, на те Бог дає, що не зя. Боже. Ну, ти ж Ориста, пам'ятаєш Ориста? Тож брата його вбила, теж, мов, не. Йшли на рибалку, він ніс на плечах спінінг, вони через поле йшли. Я той впереді брачов, і якась попала молнія, і прямо йому в удочку, і вбила його. Кого нам голови теж не можна. Таке свято, що не можна різати, треба тільки так. Кого не, а що різати, кого нічого не можна. Ну, я забула, як називається свято. Тоже, що кого нам голови не можна, тільки так розрішаєш кого. А, ти маєш в виду, що тільки наполовину, а то не відрізають. Так. Себе кидаєш. Теж люди по-разному, я знаю. Бог дав щось людям свято одному. Ні-ні, на свято не можна, на велике свято то. Шесть днів роблять, а сьомий вони віддихають. Де б це не було, а в неділю всі віддихають. Віддихають, нічого, ніде нічого не роблять. Ніде. Ну це правду кажуть, як в праздники роблять такого, а потім всяка біда случається, або заболієш, або ще щось може статися. Господи, матінька Божа, люди добрі. Ну Коля тільки що дзвонив, казав, що Свята ж приїхала, а він уїхав, то казав тому, як далі туди їхати,
на Ксеніки, машина перевернулася. Ого. Да. Ось то ж ти перевернулася машина. Не слухай, що на праздники, а таке рано чи поздно люди дає Бог. Треба зберігатися, ну його, то, як та казала, сраку чухаєш, будь день, а на свята робиш. Так воно і є. Ні, на свята велике не можна робити. Я ж тобі кажу, піти в церкву, така церква в нас була, як оце в Березівці. Господи, матінька Божа, кругом те всередину залізти, то ж треба тако, щоб хлопці бебе головою пол. Як дівчата дурні, як почали фіхотати, священик вигнав. А, бо ви дурачилися ти. Каже, собирайте, хорошо, що Пасха посвятив, собирайтесь і геть світілю. Звісно, як дурачилися в церкві, то і нагнав вас. Наказує, дітки, не діжте, не священне, не діжте, посвятите, беретіжте. А яка у нас там кошолка була, торба. Така торба, що пастухи пасли. Я корову по черги пасеш, то сумка така. Тряпчана, бутилку молока, коржа мама дає, і то йдеш, пасеш. Господи, я й коні пасла, корови. Боже, де я тільки не була, Господи, один Бог тільки в нані.